от у кого свята тільки починаються, так це у дайверів. На Дніпропетровщині вони вперше цьогоріч занурюються під воду і з собою беруть прикрашену ялинку, щоб встановити її на дні водойми. Більше розкаже Олена Мандалюк. Новомиколаївський гранітний кар'єр біля Дніпра – улюблене місце для дайвінгу. Сьогодні вперше цьогоріч на занурення збираються любителі підводного світу. Пірнуть на дно, аби встановити ялинку – це вже традиція. Дайвери – це взагалі такі містичні люди. Каждый взрослый человек, который погружается осознанно под воду, он находит там нечто для себя интересное. Кто-то идет за тишиной и спокойствием, кто-то идет за экстримом, а кто-то идет за праздником. Новый год для нас начинается после того, как мы поставим елку под водой. На суші новорічне дерево прикрасили іграшками та гірляндою. Дайвери взялися збирати своє спорядження. Два здвоєних балона, от два регулятора, от один у нас робочий основний такий, і от этот вот у нас так називаємо запасний. Некоторые люди используют электрический подогрев, как вот в данном случае я. Фонарь, маска, запасная маска. И больше вам ничего не нужно для того, чтобы получить удовольствие. Сухие костюмы, которые не промокают, то есть вода не попадает вовнутрь. Специальная поддева, вот она на мне, называется утеплитель. То есть в нем тепло, то есть примерно час можно находиться под водой. Перші дайвери-екстремали йдуть у розвідку. Глибина кар'єру, якщо не помиляюсь, 47 метрів, температура 4-5 градусів. Тобто і зараз вона на всій глибині однакова. Майже півгодини підготовки і наступна команда готова до занурення. Дехто, щоб встановити підводну ялинку, приїхав навіть із Харкова. Традиція, праздник, цікаво, збирається багато народу. Хорошо, положительні емоції, класно. Цього разу зелену красуню занурять на глибину понад 40 метрів, майже на самісіньке дно кар'єра. Окрім прикрашеного дерева, дайвери із собою беруть ще особливе шампанське. Ми людям сказали, ребята, хто знайде, того бутилка шампанського. Просто подарок. Спрятав, вона пролежала 2 роки, її так ніхто не знайшов, ми її самі пішли, витягнули. І в цьому році це буде, мабуть, символічне розпиття. Цьогоріч дайвери залишили для любителів підводного світу ще один сюрприз, який саме дізнається той, хто знайде подарунок. Олена Мандрюк, Іван Беленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.